Львові вшанували пам'ять жертв знищеного під час Другої світової війни польського села. 25 лютого у митрополичій базиліці архієпископ Мячеслав Мокшицький очолив святу месу за жертв Гути Пеняцької. Колись це було польське село в Бродівському районі на Львівщині. Його знищили 79 років тому. У своїй проповіді митрополит закликав молитися, аби подібні трагедії більше ніколи не повторилися. Участь у спільній молитві за жертв Гути Пеняцької взяли представники делегації з Польщі, у складі якої були також родичі жертв Гути Пеняцької, державні посадовці, представники самоврядування, паломники. Генеральний консул Республіки Польща у Львові Еліза Дзвонкевич подякувала присутнім полякам, а також українцям за пам'ять про жертв страшної трагедії. Ця подія, яка відбувається зараз в Брюховичах, на нашому приміщенні нашого складу, який ми використовуємо для збирання допомоги, це є безпрецедентно. На сьогоднішній день ми унікальна, ми почали закуповувати продукти тут, в Україні, і також наші лицарі Колумба, здебільшого з львівських рад, вони разом зі своїми родинами, своїми сім'ями прийшли, щоб зібрати цю допомогу, яка після того поїде на деокуповані території, а конкретно на Херсонщину. Продуктова пачка вітчизняного виробництва – нова ініціатива лицарів Колумба. У Львові 4-5 березня розпочалася унікальна ініціатива лицарів Колумба в Україні, а саме пакування продуктових наборів українського виробництва, допомога, яка поїде на деокуповані території Херсонщини. Лише впродовж 2 днів лицарі Львова та Винників спакували понад 32 палети продуктових наборів, які поїдуть у Херсонську область до потребуючих та внутрішньопереміщених осіб. Так, направду, це є наша спільнота лицарів Колумба, і це є сім'ї, діти і жінки поприходили всі, тому що так як основним з наших критеріїв, які є цінності, які сповідують лицарі Колумба, це є благодійність, а також єдність. І як ніколи зараз, в час такий тяжкий воєнний, ми можемо демонструвати цю нашу цінність, нести її в маси. І ми отуди і демонструємо, коли ми разом об'єдналися всі. І сім'ї, і діти, і робимо добру справу для допомоги всі разом. І це є інтернаціональна допомога, тому що без наших братів лицарів в Польщі, а там більше лицарів в Америці і в Канаді, які допомагають нам усілякими можливостями фінансово в першу чергу, цього би не відбулося. Ось так виглядає фінальний процес пакування. Тут вже готові пачки, в яких є 22 номенклатури продуктів. Вони тепер будуть опалітовуватися і готуватися до відправки. Можливо, цієї середи вже поїдуть до призначення. В цьому проєкті також функціоную як психолог психотерапевт. До Львова приїхав Роберто Віртілло. Він очолює міжнародну католицьку місію і займається допомогою жертвам війни і катаклізмів. У Львові він зустрівся із психологами та військовими капеланами. Головна тема зустрічі – психологічна допомога військовим та жертвам війни. Велика честь для нас співпрацювати з Латинською та Греко-католицькою церквою, тому що ви маєте експертів у психології, а також експертів у соціальному супроводі. Спочатку ми думали про те, щоб відправити експертів в Україну, і після мого першого візиту сюди в липні минулого року я побачив багатьох експертів тут, багатьох фахівців тут, в Україні, тому ми вирішили підтримувати уже існуючі проекти Латинської та Греко-католицької церкви в Україні. Маю надію на те, що ми продовжимо підтримувати ці проекти в майбутньому та будемо їх поширювати, якщо Бог дозволить знайти необхідні ресурси для цього. Окрім того, у Львові монсеньор Роберто Віртілло зустрівся із архієпископом львівським Мячеславом Мокшицьким. На цій зустрічі також був присутній Християн Костко, консультант робочої групи «Католицька допомога для України». Міжнародна католицька комісія з міграції вже впродовж року співпрацює із львівськими католиками. Хотів би вдячним бути, по-перше, за цей проект підтримки психологів наших, які працюють при нашому душпастирці загальному, при центрі духовної, психологічної, психотерапевтичної підтримки. Це проект, який є фінансовим, він скерований на те, щоб підтримати роботу, працю наших психологів, психотерапевтів. А це сьогодні дуже важливо в контексті випаляння, вигорання, виснаження. Це такий дар, який говорить про те, що ми можемо очікувати і підтримки, і на ту підтримку спиратися, і це дуже важливо.
допомагати психологам та католицьким організаціям, які надають не тільки психологічну підтримку, а також духовну, зголосилися разом із католицькою міграційною комісією, також українські лицарі Колумба. Після офіційної зустрічі представники гуманітарних організацій у супроводі лицарів Колумба відвідали осередки для вимушених переселенців, зокрема на Львівщині та Тернопільщині, а також спілкувалися із українцями, які через війну втратили житло, роботу і поки не мають куди повертатися. Це місце. У Львові відкривається соціальна кухня, яка забезпечуватиме їжею тисячу біженців щодоби. Діятиме харитативна їдальня для внутрішніх переселенців на території Римо-католицької парафії Святого Івана Павла у Львові-Сокільниках. Формою нова соціальна кухня нагадує індіанське тіпі. Її встановленням займалася американська благодійна організація Altruist Relief Kitchen, що діє на Алясці. На цій соціальній кухні готуватимуть тисячу обідів щодня, які потім розвозитимуть до львівських центрів біженців, де проживають люди, які знайшли притулок у Львові, втікаючи від бойових дій на сході України. Дуже дякуємо Relief Altruistic Relief Kitchen, цій організації групи добрих людей з Аляски, що так здалека, є так далеко, з холодної Аляски, окажеться, що і таке, і близький нам, і з горячим серцем, що піклується про найслабші жертви війни, які мусили тут втікати і мають великі проблеми економічні. Радуйся, Марія, благодати повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішними. Церковні волонтери Львівської архідіецезії отримали відзнаки від Міністерства оборони України. 9 березня у митрополичі Курії архієпископ Мячеслав Мокшицький зустрівся із підполковником Олегом Дідичем, викладачем Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного у Львові. Він прибув із подякою та відзнаками для католицьких волонтерів за допомогу бійцям Збройних сил України. Відзнаки та нагороди від Міністерства оборони України отримали пан Юрій Поліщук, волонтер із парафії Сходорова, отець Ян Фафула, настоятель із Зимної води та владика Едвард Кава, єпископ-помічник Львівської архідіецезії. Це такий медаль Івана Павла II, який ми святкували його пам'ятку 20-ліття присутності в Україні. Хай він теж буде таким поклоном. Відбулося 58-ме пленарне засідання конференції римсько-католицьких єпископів України. 16 березня спільною молитвою до Божого милосердя єпископи почали зустріч, присвячену нагальним питанням у житті римо-католицької церкви в Україні. Зокрема, щодо пошуку відповіді на виклики війни. Про це говорив апостольський нунцій архієпископ Вісвальда Скульбокас. Також українські єпископи мали зустрічі з представниками католицької благодійної організації «Кірхейнот». Вона є основним донором у багатьох соціальних проєктах, які реалізовують римо-католики України. Переважно це психологічна допомога людям, які постраждали від війни, військовим, їхнім родинам, сім'ям, які втратили на війні близьких, дітям-сиротам та інвалідам. Водночас, за словами голови харитативної організації «Caritas Spes Україна» отця В'ячеслава Гриневича, сьогодні ми всі є свідками активного долучання до благодійних проєктів церкви волонтерів, які підтримують і активно допомагають у служінні потребуючим. Але в той самий час необхідно, щоб кожного разу, коли ми хочемо донести до інших правду, яку ми пізнали, ми використовували принаймні три основні інструменти. Перший інструмент – це молитва. Тобто перед тим, як говорити, перед тим, як навчати, перед тим, як когось поправляти, мені потрібно помолитися. Другий інструмент – це смирення. Тобто не показувати, наскільки я добрий, це не є важливим. А навпаки, воно шкодить Євангелію.
Мені потрібно бути простим і скромним, щоб бути більш переконливим. Третій інструмент – це мудрість в спілкуванні. Один журналіст якось сказав мені: «Я використовую ті самі слова в одному значенні, а ти використовуєш їх в іншому». Іноді існує прірва між нами та іншими, між нашою культурою та культурою нашого співрозмовника. Ми в Христі, Тобі, Боже, Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Сімнадцятого березня у Львові вшанували соту річницю відходу до вічності святого Йосифа Більчевського. Він був архієпископом, митрополитом Львівської архідіоцезії з 1901 по 1923 роки. Урочисто святу месу у Львівській митрополичій базиліці у спільні Пресвятої Діви Марії очолив єпископ Роман Піндаль із Бєлсько-Жив'єцької дієцезії у Польщі. Власне, у польських Віламовіцях, місцевості на території цієї дієцезії, народився святий Йосип Більчевський. Співслужили святу месу українські єпископи Римокатолицької церкви на чолі з новим головою конференції єпископату Віталієм Скомаровським, а також єпископом-помічником Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви Володимиром Груцею. Ми у своїй дієцезі, на території якої народився святий Йосип Більчевський, розпочали відзначати його народження для неба у той час, коли в Україні почалася війна. Тож я нагадував вірянам, що наш земляк був тою людиною, яка дбала про те, аби люди різних віросповідань, різних конфесій мирно співіснували поруч. Він не ділив людей за національністю, але намагався примирити людей, зупиняти конфлікти, аби не примножувати ненависті. Він завжди поспішав на допомогу потребуючим, і нам варто його наслідувати. Особливо зараз, коли довкола стільки ненависті, агресії, страху і невпевненості, коли людей намагаються позбавити їхньої власної батьківщини. Я говорив про це людям, просячи, аби вони відчиняли свої серця і домівки для українців, які страждають від війни. Після завершення святої меси усі присутні разом із єпископами молилися суплікацію у намірі перемоги для України, припинення війни та про справедливий мир для нашого краю. Вітаю з прозвитості księдза біскупа Мар'яна Бучка. 18 березня у Львові вшанували соту річницю відходу до вічності святого Йосифа Більчевського. Він був архієпископом, митрополитом Львівської архідіоцезії з 1901 по 1923 роки. Урочисто святу месу у Львівській митрополичій базиліці у спільні Пресвятої Діви Марії очолив єпископ Роман Піндаль із Бєлсько-Жив'єцької дієцезії у Польщі. Власне, у польських Віламовіцях, місцевості на території цієї дієцезії, народився святий Йосип Більчевський. Співслужили святу месу українські єпископи Римокатолицької церкви на чолі з новим головою конференції єпископату Віталієм Скомаровським, а також єпископом-помічником Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви Володимиром Груцею.
Ми у своїй дієцезі, на території якої народився святий Йосип Більчевський, розпочали відзначати його народження для неба у той час, коли в Україні почалася війна. Тож я нагадував вірянам, що наш земляк був тою людиною, яка дбала про те, аби люди різних віросповідань, різних конфесій мирно співіснували поруч. Він не ділив людей за національністю, але намагався примирити людей, зупиняти конфлікти, аби не примножувати ненависті. Він завжди поспішав на допомогу потребуючим, і нам варто його наслідувати. Особливо зараз, коли довкола стільки ненависті, агресії, страху і невпевненості, коли людей намагаються позбавити їхньої власної батьківщини. Я говорив про це людям, просячи, аби вони відчиняли свої серця і домівки для українців, які страждають від війни. Після завершення святої меси усі присутні разом із єпископами молилися суплікацію у намірі перемоги для України, припинення війни та про справедливий мир для нашого краю. Хочемо передусім собі нагадати, що сам Всемогутній Бог дав два свої скарби під опіку святого Йосифа. 20 березня у Вищій духовній семінарії в Брюховичах урочисто вшанували покровителя семінарії святого Йосифа. Відпустову святу месу очолив єпископ емерит Мар'ян Бучик, який свого часу зробив дуже багато для відбудови місця підготовки майбутніх львівських священників духовної семінарії у Львові. Довіртеся Богові, будьте відважні, як святий Йосиф. Просіть заступництва святого, аби приймати правильні рішення. О, святий Йосифе, будь батьком також для нас. Веди нас дорогою життя. Після святої меси відбулася урочиста процесія доріжками семінарії із фігуркою святого Йосифа, якого просили про заступництво, а також про перемогу і мир для України. День смерті святого Бенедикта у Львові висвятили нового священника бенедиктинця. 21 березня у Бенедиктинському монастирі святого Йосифа, що в Солонці біля Львова, відбулося пресвітерське рукоположення брата Єфрема Міхальського. Очолив урочисту літургію та уділив свячень пресвітерату архієпископ Мічислав Мокшицький, митрополит Львівський. Шлях душпастирського служіння, який ми відкриваємо перед діаконом Єфремом, нелегкий, але саме такого шляху потребує від нас світ, і такого шляху потребує охоплена війною Україна, яку для здійснення свого монашого і священницького служіння обрав наш кандидат до свячень. Нагадаю, що деяконські свячення брат Єфрем також прийняв в Україні 10 травня 2022 року з рук архієпископа Мічислава Мокшицького. І це уже другі священницькі свячення у стінах храму святого Бенедикта при монастирі святого Йосифа у Солонці. 2 роки тому тут висвятили першого українського бенедиктинця брата Леопольда Рудзінського. Наш Пан Єзус Христос, którego Ojciec namaścił Duchem Świętym i mocą, niech Cię strzeże, abyś uświęcał lud chrześcijański i składał Bogu ofiarę. Господи, я мусим.
sanctum dic verbo et sana vitur anima mea. Архієпископ М'ячеслав Мокшицький очолив похорон загиблого воїна із Івано-Франківська. 23 березня Римо-католицька громада Івано-Франківська попрощалася із захисником України Олегом Осадчим, який героїчно загинув в боях, захищаючи Бахмут 15 березня цього року. Сьогодні урочиста похоронна церемонія Олега звершується у храмі Христа Царя. Думаю, що це не випадковість. Господь хоче, щоб кожен з нас тут присутніх міцно тримався і вірив його словам, записаним у посланні до Колосян. Отець визволив нас від темряви і переніс до царства свого улюбленого сина, в якому маємо відкуплення і прощення гріхів. І щоб ми за розп'ятим поруч із Месією злочинцем повторювали: «Ісусе, згадай Олега, як прийдеш у своє царство». Сьогодні Олег із цього храму вирушає до небесної батьківщини, до вічного і Вселенського царства Бога, де має приготоване Ісусом особливе місце для себе. У цій Євхаристії закривається книга земного життя Олега. Отже, просімо Бога, аби дозволив йому відкрити нову книгу життя у повноті миру і любові, без страждання, без терпіння і воїн. Попрощатися із Олегом Осадчим та підтримати в часі скорботи його дружину та дітей прийшли побратими, рідні, а також близькі і багато парафіян та містян Івано-Франківська. Торочний великий тиждень будемо переживати
в році Божого милосердя. І прошу кожного священника, сестру і вас, дорогі брати і сестри, щоб ці великі дні страждання Христа пережили в любові і вдячності до Христа, який віддав за нас своє життя, який перемог зло добром, щоб воскреслий Христос наповнював також вас радістю, миром, і щоб в неділю милосердя Божого ми доручили себе Його милосердю, щоб ми приближилися зі своїми слабкостями, зі своїми гріхами, бо Він наповнить наше життя, нашу душу, наше внутрішнє свою глибокою любов'ю і дасть нам надію, щоб ми дочекалися швидко так довго очікуваного миру, про який молимося кожного дня. І хай ця любов також через наше служіння, через наші вчинки буде передавана також і тим всім, які на нас чекають, які потребують цієї допомоги.